Цього разу ми завітали у Рівненську обласну фітосанітарну лабораторію. Зараз перевіримо, чи дійсно тут працюють професіонали. Чистота і гігієна у фітолабораторії на першому місці, тому ми змушені були вбратися ось такі синенькі халати та бахіли. Пані Іванно, покажіть нам, будь ласка, лабораторію зсередини і познайомтеся зі своїми колегами. Прошу, проходьте. Це у нас кабінет, де проводиться ентомологічна і гербологічна експертиза. Тобто ентомологічна ми шукаємо різних шкідників і кліщів, і гербологічна – бур'яни. Доброго дня. Це у нас Юлія. Вона технік. Юля, розкажи. Я технік відділу фітосанітарного аналізу. Допомагаю фахівцям виконувати експертизи, а також веду зошити простежуваності експертиз. Зразочки до нас поступають от через таке віконечко, тобто ми не маємо доступу до сусіднього відділу прийому та реєстрації зразків. В таких сейф-пакетиках. Цей сейф-пакетик, він герметично запакований, ось так, і закодований. Тобто ми не маємо інформації про цей зразочок. Це соя, насіння сої. Можемо пройти далі, де в нас проводиться гербологічна експертиза. Головний фахівець-герболог розповість вам, що саме вона шукає в цій сої. А що означає взагалі слово герболог? Доброго дня. Доброго дня. Герболог – це фахівець, який шукає насіння бур'янів. Переважності от даній сої – це лобода, берізка польова і соняшник однорічний. А також шукаємо ми амброзію полинолисту, яка є карантинним насінням, викликає алергію. У мене в руках насіння амброзії, зазвичай від неї дуже страждають алергетики. Що ви з нею робите? Якщо виявляємо от сої амброзію, то пишемо в протоколі, що знайшли карантинний, в даному зразку виявлений карантинний організм і підлягає знищенню. Йдемо далі, герментологія. Тут зараз ми побачимо багато гельмінтів. Хто знає, хто такі, що таке гельмінти, це дуже неприємне видовище. Дійсно неприємне видовище, але в нас тут гельмінти, фітогельмінти. Тобто ті, які є шкідливими лише для рослин. Зокрема, в нас експозиція сосни замочена на соснову-стовбурову нематоду. Це також карантинний організм зі списку А1, який відсутній на території нашої держави. Фітогельмінти – це, тобто, такі, як, простими словами, мікроскопічні черв'ячки, які є у сосні. Вони на території нашої країни їх немає, але їх можуть завести з інших країн, тому ми контролюємо це, щоб на територію нашої держави не потрапили ці шкідливі організми, так як вони в стовбурі сосни живуть і можуть знищити сосну за рік-два. В цьому кабінеті ми проводимо мікологічну і бактеріологічну експертизу підкарантинних матеріалів. За допомогою мікроскопа, це в нас є грязна зона за мікологією і бактеріологією. Є ще чиста зона. Так як у нас і халат, і бахіли, ми можемо зайти в чисту зону. Бактеріологія. В нас тут знаходиться один з найцінніших і найчутливіших приладів – це імуноферментний аналізатор. У цьому році вперше ми почали проводити дослідження на ньому на визначення бактеріального в'янення кукурудзи. Це, тобто, карантинна хвороба. І при експорті кукурудзи на Китай це одна із вимог, щоб не було цієї хвороби в кукурудзі. Від 6 листопада 2018 року наша лабораторія акредитована на відповідність міжнародним вимогам. Робота цікава. Я з дитинства любила живу природу,
пішла вчитися на біологічний факультет і стала ентомологом і працюю ентомологом. Цікаво, постійно якісь нові види трапляються. Можна під бінокулярним мікроскопом роздивитися деталі будови тієї чи іншої комахи. Також плюс в роботі, те, що люблять, мабуть, наші всі фахівці, це те, що є дуже цікаві відрядження. Ми їздимо до колег з інших областей і постійно обмінюємося досвідом. І також колеги з-за кордону, наприклад, з Литви, з Латвії, часто проводять дуже цікаві твінінги пізнавальні. Це дуже, дуже весело і дуже пізнавально. Ось так проходять робочі будні у Рівненській фітолабораторії. Як бачимо, тут працюють справжні професіонали, які дійсно компетентні у своїй справі. Адже погодьтеся, не кожен зможе працювати у лабораторії.